Черкаський водоканал нарешті розрахувався з боргами за світло. Нагадаю, комунальники завинили енергетикам понад 12 мільйонів гривень. Заборгованість виникла через різницю у тарифах, яку не відшкодовувала держава з 2008 року. Як бути із боргами, мала вирішити спеціальна комісія, яку у міськраді створили з місяць тому. Поки що вирішили, як бути із розрахунками за світло. На черзі розв'язання давнього грошового конфлікту із Азотом, в якого на балансі очисні споруди, які у роботі використовує водоканал. Тепер ми займаємося питанням, як списати взаємозрахунки ці зробити, бо борг складає зараз ПАТ «Азоту», я хочу нагадати, близько 40 мільйонів гривень водоканалам згідно рішення суду. В свою чергу ПАТ «Азот» заборгував обленерго близько таку суму, а в свою чергу ж держава продовжує за рахунок різниці тарифів заборгувала КП «Водоканал».